În fiecare an, în data de 14 a lunii Adar, după calendarul evreiesc, se celebrează Purimul, cea mai veselă sărbătoare evrească, ce își are sorgintea în Cartea Esterei și evocă întâmplările petrecute în viacul al V-lea, înaintea erei actuale, la curtea lui Ahasveruș, împăratul Persiei. Vizirul Haman, furios că evreul Mordehai nu voise să îngenuncheze în fața lui, uneltea la masacrarea tuturor evreilor din Imperiu, însă regina Estera și unchiul ei Mordehai au reușit să dejoace intențiile sale. An de an, evreii recitesc întreaga poveste cu întorsături dramatice, scoțând în evidență înțelepciunea lui Mordehai, frumusețea și evlavia Esterei, dreptatea regelui Ahasveruș și ticăloșia lui Haman. Sulul de pergament care conține Cartea Esterei poartă numele de Megila, un alt simbol al sărbătorii de Purim. De-a lungul viacurilor, evrei răspândiți în lume au confecționat meghile din cele mai diferite, lucrate cu maestrie și migală. Haman stabilise ziua masacrului aruncând cu zarul, dar sorții au decis ca evrei să scape cu viață și să moară el în ziua sortită. Astfel, zarul este un alt simbol al sărbătorii de Purim. După triumful asupra lui Haman, s-a dat poruncă evreilor de pe tot cuprinsul Imperiului Persan să serbeze în fiecare an această victorie, veselindu-se și cinstindu-se cu vin.
Cu timpul, influențat și de faptul că Purimul cade în aceeași perioadă cu petrecerile de lăsata secului la creștini, și evrei au preluat obiceiul de a se deghiza. Îndeopște, personajele reprezentate de măști sunt eroii principali ai cărții Esterei, măștile constituind un alt simbol de Purim. Dramatizarea cărții Esterei în cadrul unor scenete care poartă numele de Purim Spiel avea să dea naștere teatrului evreiesc și tot în acest obicei își au sorgintea și spectacolele de Purim. În credința populară evrească, Haman întruchipează spiritul rău și de aceea, în timpul citirii Megilei, la rostirea numelui său, se face zgomot cu morișca sau gargărul, care constituie un alt simbol al sărbătorii de Purim. De Purim, familiile evreiești își trimit în dar dulciuri, mai ales prăjituri. Cea mai răspândită prăjitură de Purim din Europa Centrală și de Est este humântașul sau buzunarul lui Haman, care a devenit un adevărat simbol al sărbătorii. Humântașul este utilizat adesea și ca accesoriu al petrecăreților de Purim.
Humântașul este pomenit și în melodiile vesele ale sărbătorii, ca de pildă cea în care o fetișcană zăpăcită, după ce uită să pună în prăjitură ingredientele specifice, le mai și arde în sobă. De Purim, fiecare evreu trebuie să se veselească și să bea până când nu-l mai poate deosebi pe Haman de Mordehai, spune o vorbă din bătrâni. Iar petrecerile continuă tradiția începută în cetatea Suza, din vechiul Imperiu Persan, când evreii au biruit asupra morții sortite de Haman. Можемо 80% з нашого села жінки займаються зручну роботу. Не тільки з тканину, але і з вишиванням, ось, і з плетінням, яке плететься ключиком з макраме, така нитка біла макраме. А ще є такі, як це називають, мілеви. З мілевами є більше роботи, але вони, можу казати, що досить дорожчі, якби то продавали. І з цим жінки працювали і заробляли собі, можу казати так, допомагали пережити. Не то, що така робота була платна, що з тим, бо то дуже багато треба сидіти, веткати ось таку парночку, то треба посидіти 3 дні, що за цю можна заробити парночку. Але була одна допомога чоловікові в хаті принести щось. Ось там на хліб, можу казати, це на олійць або будь-на що. По-перше. А по-друге, можу казати, що тут така була конкуренція між жінками, котра би ще деякі різні моделі звідки принесла. І що це вигадаєте, аби то вже у мене по перший раз було в селі, а не у другого. Отже, робота, як я повторювала, легша, а потім... Для тих, що знають. А потім не то, що за легко, захочуєш, бо як ти бачиш, що кожен йде до тебе і тобі роботу ту, можу казати, хвалить, і тебе так
можу казати, стимулують для того, що те чим більше то. Не то, що жінці було треба кожну у хаті, там 10-20 подушки, але просто вона хотіла мати більш як друга, більш роботи справити, ніж друга жінка. А ще хочу пояснити, що жінки не те, що замінімали тканину, але була така у нас проблема одягу. Проблема одягу була в тому, що не було де купити. Не то, що може й не було за що, але не було де купити. І ми багато плели светерів. Светерів плели, фуларчику, як ми називаємо, такі штани для дітей маленьких, то все було зроблено в плетіння. І я можу казати так, одного літа, одної зими, я виплала 12 світерів, тому що мені дуже любила, навіть ночі не спала, може в другій, в третій годині лігала. То як я плету, як вижу, що то мені всі так роботу якось, можу казати, що визначають. І мене так дуже заохочило, що за три дні я светер виплетала. І так, одна светер плела в хаті, а друга ткала, де було по три дівчата, четверта в'язала ці мілевчики, і так жінки наші, можу казати, що, як я повторювала, 80% на селі займалися зручною роботою. Я взяла ткати, тепер всі плати купуємо бумбак, скуле де бумбак, та мотами, та так сную, навиваємо, але все теж не годно сама лише має, аби ми хто спомагав навити. Ну, та ви так чиме, мірю всі парточки, мечу всі тої тільки лічу, не мірю, бо ми є дунгочки всі піціки. Бо такий са тепер вийшов модель у нас, би були українські та й царанські, мають всі зелені. Ну, та дуже люблю ткати, кам, за що се много ми просять, много ми купують, та дуже люблю їх ткати. Слаба є основа, слабі бумбаки, не преса находи такий дуже здоровий, але як є, так усе помале чиме. Ну, та цього гарасу я купую пельди Альпінса, каже, та беру вишивах у магазині. Та усякі кольори купую. Зелений, червоний, та й мало той голубого, бо такий був модель, такий не дали команду. Мій чоловік ми зробив красно майдану, бо бачу, що люблю робити. Люблю много сметкали майдану в рушнику. Наскіни, покруцю наскіни, скатерти, драпері, усякого. Тепер вже нікому не є драпері, нікому не є такого, лише ще це спорт, плату, таких шмат, як ми кажемо, позивні метати туди, ще такого просять, та з таким вже маю взяли саме много вже робити. В цю зоні дівчатка дуже гарно вбираються. На ноги вбувають корзани, які зроблені з шкури свинячої, яка називається варга, а в корзани кладуть капчури плетені руками. Білий фартух є з чіпками, якого накривають платами. Пояс вишитий з пацірками червоними, білими і так далі. Біла сорочка має чіпки і дуже гарне вишивання, там різні кольори. На шию кладуть згарду, а на голу – платок. Та їм се взяла шити від 14 років. До 14 років, бо моя мама се взяла шити, аби було гроші, аби нас могла виростити, бо нині не було. Та шила на машині, сорочки шила. Сукні шила, а я з маленької йшла муся здати на машину, коли мама поїде, або в неділю мама піде до церкви, а я гайда, йду та шию на машині. Вся машина є. Вся машина, я й мала 11 років, коли мама цю машину купила.
Та й татом все навчила. У 14 років пішла робити у ріку, в плантацію. Та була дівчина, ну, ми йому казали ключ Михайло. Та так його дівчина взяла на собі у городець. Таке там ноше йме сорочку. Ну, кажу, я ти лянко не краю, бо я ще не краю. Як не будеш скраєш? А я все була в такій сорочці, не мала блузицю. Воно не було. Та так їм зняла сорочку з себе, вона дала мені блузицю. Там тоді в 14 років перший раз скраїла її сорочку, та їм шела така, де з пацірками, фікс така, як є сіся. Вже так на квалізу, вже си купила дранки, обрала се, бо дати не сім собирала, вже хотіла йти в село, на платим не ж брала. А одну неділю так, ну, вже дівчина від 14 років, ну, знаєте, як було. Не, ну, ще їх мали. Було, що ми заробляли мільйон на днену, і 500, і, ну, і 100, і 50, ну, поза пульком, як знати, могла шет. Абих си мала вітор діту. Вона вам приказує, як ще є тут на сорочка, як ще ця сорочка. Це полотно є винесене, воно є з Америки винесене, бродоване. Майдавно сошело полотно було таке, сімплу гідце все. Ну, ході тепер, але тепер, ну, котрі хочуть, мають гордий сорочку і мати купують, і, ну, та й чіпки такий гордий, ну, тепер все вишивання. І я все вишиваю, знаю його вишивати, але, ну, не годно мені вишивати і шити. Вишивар жунка з гари Полячкова, їй кажуть. Та й одна з лугу Івачкова, хрома, вишива дуже файно. Ну, а я все шию, ну, край на одну сорочку, гея, так як тепер є полотно дуфлове, 1,70 м. Ну, тепер ту йому чинила три гойташі, та й туйка, та й туй, ну, та й туй навперед. Ну, одне хочуть, так як є ця сорочка, кладу дві пари цього вишивання, а одне не чинять лише одно, так. А де лише одно? А вони хочуть так, бо хочуть, ну, мають гордий. Ну, одні люблять кольори такі, би були червені і зелені, одні люблять лише з голубим. Ну, так. Сіся сорочка є так і збродована. Сіся сорочка є вже полотно, має дешеве. Все полотно коштує на сорочку мільйон і штес. А сіся вже є 70 тисяч метр на п'яці. Ну, тепер уже знову, це вже не є у нас у Полянах, не була традиція, це від нас із Поляна. Це винесли з долу, з луга вишивання. Ну, тепер уже хочуть ще мають груду, вже не гей їм гойта, що забиваю чіпки одну, та їх і зшиваю, де так. Ну, не маю так, а де так, видите, зшиваю на вирездрої, а де так. Та так кладу, де так, видите, в рукавні, тою рукав, та від так, тої навперед. А де? Кладу. Ну, тепер все вишивали, як вам кажу, все вишити з луга, винесли ту, я лише мишила. Дуже добре всі люблю місерію сису, дуже люблю. Люблю дуже гроші заробити. Любила, чим би вигадала, яка би моя файна сорочка. Дуже любила вигадати. Аби як моя файна сорочка. Все ми так приходило, коли мишила, і мала мій сорочки, що мишила моя давно в очка. Так їм сюди чинила морщила, так їй були очка. Дуже, дуже любила. Ну. Має одна жінка, що шиють Дякова, сорочки тепер. Ну, має ще Олена Юрчуч, ну, сукень є, що шиють найбільше. Я їх і молодячок. А не хочуть це вчити молодячки. Кажу, щоб се вчили сорочки шити, бо я вже стара. Уже й не можу, ну, вже нема потері, бо, ну. Була мені оперована, була мені на жучинку би теж на майдавно. Ну, вже не, щоб не сказали гроші, не можу вже, ну, але ще маю шию. Уже мені годно вночі шити, як їм шила до два часи на ночі, бих спала, тепер не можу. Тепер уже колеса смеркне, то вже я бих сахі звертала, бо дуже, ну, дуже трудна. Це вже є полотно, це від нас із Романії. А чіпки несуть. Сісі чіпки на су сорочку коштують 600 тисяч на одну, мільйон і 500 на одну сорочку. Я 6 метрів чіпку, цех, та й 6 метрів цех. А цех, туйка, що кладу, я 2 метри. Але туй поклала цех, там поклала і 2 метри, там іщела так, аби була щета, бо так хотіли, би ветко, де таке. Знаєте? Але на рукави з краю, так. Та йде туй навперед, так, аби було. Не ведуть. Ну. Тепер все вишивання я винесли з луга, бо хотіли сорочку з пацірками. Це не є вишити у нас, це є з луга. Ну, та й, ну, сорочку я дуже любила, так, аби вигадала, аби щось було файне. Ну, полотно коштує
метри 70, это коштует, но с саполотно ема и дешевле. 200 тысяч на сорочку. Ну, а чипки 600, си-си, а миллион и 500, так что одна такая сорочка, когда я готова шета, 100 евро. Такая одна сорочка, как си-ся. Вишавание есть полянские, все таки я не полянские вишавание. Мы вишаваем сорочки, гуцульки для детей, для взрослых, за всех. И чинимо их на полотні ткані. Давно воно се ткало із бавони, ткало се кроснами, ручну роботу усе було чинено. А тепер ми вишиваємо на них і усі кольори. Вишиваємо гарно, би мали смо ми та й наші діти носити на свята, на весілля, на усі пригоди. Так, ми чинимо їх треба матеріалу. Треба шити руками, вишивати кольорами, як ви бачите, тут є чорні, червоні, жовті, білі, усякі. Вишиваємо їх руками, та і решту все-все се вишиває руками. Всі очка, усе се чини ручною роботою. Як ви бачите, тут се кладуть гітички, все се чини ручною, лише тільки сюди вичинимо машину. Але давно се чинило все руками. Ето все, як ви бачите. Той маємо другий, для мужчин. Інший колір, інший модель, але воно все се вишиває на тим. Я се навчила все віддавно, мені я любила, коли була ще мала, вишивати, ткати, плести. І я в один момент дат зачнула мшити, сорочки. Зачнули люди просити, хотіли, я любила мшити і зачнула мшити. Тож я собі кожен день, у мене то є робота. Шию, чиню інше, але й би мало шила. Як не шию, значить, що не роблю. Для мене не є робота, як не шию. Я собі начинила дітям, чоловікові, ту, як ви можете вийти, всі модели. А де? Все з маленького моделу має єнаки, але все таке. Все з пацюрок, є шити теж на таким полотні. Усі модели. Мені все любить, я люблю шити, я все навчила від мами і з сестрою, одна теж, що дуже любить, та й з Невим робила. Але я люблю, маю, не знаю, люблю, ну, то робити. Хоч вже не преси носити, але зачну люди назад. Усі носити, просити, я дуже много вчинила, дич. Не знаю, може кілька вказати, але много вчинила вже сорочок. І я маю таку, діти мої, малий мій, усі мають такі сорочки. Усі фамілія, любимо та носимо. Сорочка – це мужчинська зашнена. Це дуже, дуже у нас на Вишовельт, у Бестрім, у Лузі. Вони дуже се носять, дуже много. Я маю много прохань, як казати, аде, це є тот самий модель. Дуже много, що вони просять все. Це дуже давній, та все вони все просять. Це сорочка, що я її вишила, вже має 7 років. Що я її вишила, але я що перебрала. Відки я перебрала, то та вже може мала 20 років, із котрої я перебрала сорочки. Ну, але кому всьому все любить таке все. Ну, ще майдавна, та всі просять таке, яка є сісі. Бо всі думали, що я від України відти перенесена. Мене мама навчила плести, та й так плетеме усі. Там це навчила плести капчури на нівіску, до сято, капчури плетеме, та йдеме до церкви. Одранці се обираме. Та й сорочку старовіцьку й маю, та й по-старовіцьке, по-стародавному. І ми б любили б і тепер, так, всі молоді б знали капчуру виплести, аби знали убратися в Полянський порт, наш Полянський, якийсь ми старовіцькі були по-давному. Ну, тепер дівчата не знають. Не знати намотати нитку на перст, аби воно знало протягнути одну ключку, там виплести все. Ну, а я плету на дівчата, або на молодиці, або нівіску. Нівіски, коли вбираємо, гея нам все дуже принципальне є у нас, бо без цього не годно се нівіска віддати по-нашому, по-полянському, як у поляних було. Гея вінок плести, гея плат зелений. Я люблю, та й беруся мої діти вчити, доньки мої, аби знали плести, аби і вони все не забули, бо я вже майстара, я вже буду вмирати, а вони гея би знали. Та гея би се вчили, би знали, і друга навчити, не лише самі би знали.
Хочу вам сказати, називаюся Бензарграфія, живу у селі Кривум. Дуже любила я робити з молодої. Хочу вам показати, який маю роботи. І тепер люблю робити з цим. Та й дуже мої непоти люблять робити такого. Принесла драпери, принесла джергу, принесла покровець, принесла парну, скатерку. З чим робила молода, та ще роблю й тепер. Люблю дуже ткати. Цим все любила займати і з молодою, і тепер, і з господарею, і тканям. Що я колохежі? І з малоїм все вчила ткати, мама не вчила, баба, прісти знала, ткати, шост. Кожну роботу не вчили з маленької дитини, бо давно було мені тяжко жити, як тепер. Та ми колохати робили, таке, із газдівством ми все займали. А тепер оди, тепер чув, бо не годно бути без роботи. Люблю робити, доки лишим, годно доти роблю. Я без роботи не годно сидіти так, аби я не робила. Лише хочу робити. Та чуверети, всякі кольори кладу, аби було файне. То кольори, та й діжники, чуцоли, парни, скатерки, рушники, кожне. Та парую, кожне якесь потребує кольори, яке би було, би се парувало. Так, інше такого, лише із таким цим ми займаємо вдома. І маю 7 років, ім'я мене Юліана. Ми се вдає, має дуже плати, як сукня. Та ми се вдає і се обирати. Спершу гадала, що є дуже тяжко, але тепер, коли се навчила, гадаю, що є легко. Помагаю бабі, плетую і це, чиню цівок, майколе, і ще ж мати, майдаю і поною, і мене це виклала уж мати. Удаємося дуже много ткати, плести, та й май такого робити. Та й думаю, що коли буду велика, буду май держати на плетіні та й на ткати.